Сама вона поетеса і пише на різну тематику. Тому одну з двох робіт Ангеліна Схущини на конкурс учнівської творчості про війну, звісно, надсилала вірша. Каже, надихається поезією Пушкіна. Але коли готувала роботу на конкурс, без сторонньої допомоги все одно не обійшлося. Війна, коли солдати будуть вмирати, коли буде мир над головою? Скажіть, люди, скажіть. Мені допомагала вчителька, вона коригувала цей вірш, там помилки виправляла, і ми видали цю роботу на конкурс. Я багато віршів пишу про любов, там будь-які вірші. Друга робота учениці – світлина з батьком, учасником бойових дій на сході України. За неї вона виграла перше місце в номінації «Фоторобота». Вчителька Ангеліни пишається талановитими учнями і додає, відбирати роботи на шкільних етапах було вкрай важко. Всі роботи гідні та заслуговували на перемогу. Вибрали, тому що компетентне журі, фахівці були, в кожній номінації свої фахівці. І, наприклад, в номінації «Вірш і лист» у нас були залучені керівники секції Малої академії, які, відповідно, мають секції журналістика, українська мова, українська література. Так що надзвичайно цікавий конкурс, і діти долучилися до нього дуже серйозно і відповідально. Конкурс започаткований 2014-го та приурочений до святкування Дня Збройних Сил України. Військовики, яким, власне, і присвячені усі роботи, надзвичайно захоплені дитячою творчістю. Зізнаються, чи це лист, чи це малюнок, але такі роботи показують, заради кого потрібно захищати свою країну. Можливо, тут, в мирному Ужгороді, це не зовсім зрозуміло. Але якщо запитати того солдата, який стоїть на передовій, це гріє душу. І зміцнює обороноздатність нашої держави. Солдат на передовій розуміє, що він не один. І він розуміє, для чого він там стоїть. На третій етап конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення» журі відбирали переможців з 239 робіт. Змагалися учні в чотирьох номінаціях – лист, вірш, малюнок та фоторобота. Ми визначили основні свята, які проводимо упродовж року. І зазначене свято ми поставили під номером 1, тому що ми живемо в той час, котрий потребує не тільки пам'яті, а й поваги до тих, хто захищає нашу державу. За першістю у номінаціях переможці отримують цінні подарунки – годинники та грамоти. Під час урочистого нагородження у залі серед глядачів присутні також військовики та ветерани воєн, які хвилиною мовчання згадали тих військовослужбовців, яких з нами вже немає. Наш навчальний заклад носить ім'я імені Руслана Ємакишина. Він пішов на війну захищати наш народ і, на жаль, помер.